8. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Маємо оновлені зведення з Донбасу. За попередню добу там зафіксували 10 ворожих атак. Із потужних мінометів бойовики цілили біля Попасної, Катеринівки і Водяного. Із великокаліберних кулеметів найманці накривали вогнем околиці Гнутово, Широкіного та Новотроїцького. Втрат серед українських військових немає. Наші армійці гідно відповіли. Знищили бронетранспортер супротивника. За даними розвідки, 4 окупантів ліквідували, 14 поранено. ЦВК офіційно оголосили результати першого туру президентських виборів. Володимир Зеленський отримав трохи більше як 30% голосів, Петро Порошенко – майже 16%. На третьому місці Юлія Тимошенко із 13%. Майже 12% голосів дістав засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко і замикає п'ятірку лідерів Анатолій Гриценко, у нього 7%. Нагадаю, другий тур президентських перегонів відбудеться 21 квітня. Жоден кандидат на пост президента України не одержав більше половини голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. А отже, жоден кандидат на пост президента України не обраний президентом України, що є підставою для прийняття Центральною виборчою комісією рішення про проведення повторного голосування з чергових виборів президента України. Петро Порошенко готовий до дебатів на НСК «Олімпійський» і назвав дату – 14 квітня. Мовляв, Володимир Зеленський хотів виступати на стадіоні, то нехай буде стадіон. І запрошує всі канали і глядачів до них долучитися. Щоб обидва кандидати на найвищу посаду в державі змогли висловити свої погляди, плани і думки щодо майбутнього України. Відповіді Зеленського поки що немає. Нагадаю, за законом дебати між двома претендентами мають відбутися на суспільному телебаченні 19 квітня. Українець намагався вивезти до Польщі 25 кілограмів бурштину. Його зупинили на українсько-польському кордоні в пункті пропуску «Краковець». Під заднім сидінням авто прикордонники виявили схованку з необробленим камінням різного розміру. Сирець та машину вилучили, вартість конфіскованого та звідки у чоловіка бурштин встановлюють. Уже за півроку водійські права видаватимуть по-новому. Відповідну постанову ухвалив Кабмін. Відтак, усі іспити і теорії, і навички кермування фіксуватимуть на відео. Термін дії свідоцтва про навчання тепер становитиме 2 роки, а не 10, як раніше. Крім того, одержати чи обміняти документ буде неможливо без прописки в паспорті. В МВС зазначають, головна мета змін – посилити контроль за навчанням в автошколах. На Львівщині житель невеличкого містечка створив власний електромобіль. Чоловік самостійно спроєктував дизайн та змайстрував авто, звісно, в рази дешевше за іноземні аналоги. Українське ноу-хау бачила Христина Гашенко. На подвір'ї Василя Тертеки незвичний автомобіль. Обшив полікарбонатом, от залишки з тих з дашків таких, там знайомі робили дашки, куски позалишалися. І то бачите, то є різні. Над автівкою, що важить 160 кілограмів, чоловік працював 3 місяці. Обійшовся електрокар у $1500. 60% цієї суми коштували акумулятори. Назбирати гроші на авто, зізнається, було чи не найскладніше. Колеса з ровера, задні теж з ровера, але тут є двигуни заспіцовані. От задніх колесах в обох. В одному стоїть 1 кВт, в другому 0,5 кВт двигун. Передні були такі колись трошки слабші, ще на перших, ну вони не витримували. Я мусив поставити, купив такі беушні, але з BMX велосипеда, що такі по траплінах скачуть. У машині 2 сидіння. Водійське чоловік зробив із офісного крісла. Пасажирське зняв зі старенького «Жигуля». Кермо від внукового велосипеда. Я відрізав там ще кусок рами, і було разом з рамою відрізав, поставив. Замок від дверей. Звичайний замок дверний. А ще в авто круїз-контроль. Захвату від електромобіля сусіди не приховують. Гарно зробив, тільки руль взяв собі, казав, від ровера. Ну взагалі, мені дуже подобається, І зручна, як на ровері собі сидиш. Перевозити електрокар може 250 кілограмів і розвиває швидкість 45 кілометрів на годину. Винахід пробуємо протестувати у роботі. А, можна сідати? Прошу, ліву ногу вперед. Ліву? Так краще. Ну. А тут місце стільки. Автомобіль їде м'яко. Ями під колесами майже не відчуваються. Я рушаю на лівому двигуні, а потім додаю газу на правому.
На одному заряді електромобіль проїжджає 120 кілометрів. Чоловік підрахував, поїздка на 100 кілометрів коштує всього 2 гривні. Тож їздити у село за 25 кілометрів чи в будь-який магазин тепер для родини не проблема. Підвезе тепер до міста, де щось поїхати купити, вже не несеш в руках, а взяв, наприклад, машинку, поїхав, закупився. У Василя Тертеки уже є ідеї і щодо нового винаходу. Наступним планує змайструвати триколісний електровелосипед. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Дональд Трамп звільнив міністра внутрішньої безпеки США Кірстен Нільсен. Тепер її обов'язки виконуватиме голова митно-прикордонної служби. Про ймовірність відставки Нільсен Трамп говорив ще восени. Президента Сполучених Штатів не влаштовувала її начебто млява боротьба із напливом мігрантів. Австрія планує продовжити прикордонний контроль з Угорщиною і Словенією до листопада. У тамтешньому МВС це пояснюють невпинним потоком нелегальних мігрантів, а також високою терористичною загрозою. Контроль на внутрішніх кордонах держав, що входять у шенгенську зону, дозволяється лише у виняткових випадках. Австрія, Німеччина і ще низка країн запровадили перевірки у розпал міграційної кризи у вересні 2015 року. У Нью-Йорку юні композитори викликали справжній фурор у вибагливої публіки тамтешньої філармонії. Талантам лише по 11, проте їхні твори вже виконує один із найбільших оркестрів світу – про маленьких американських Моцартів. Далі в сюжеті. Сотні відвідувачів одного з найбільших культурних комплексів у світі – Лінкольн-центру – захоплено аплодують. Щойно завершився виступ відомого філармонічного оркестру Нью-Йорка. Зазвичай він виконує твори Моцарта та Баха. Та цього разу тут лунали композиції 11-річних дітлахів. Палома Чески навчається у 5 класі. У вільний час пише пісні. Однак не поп-композиції, а академічні арії та симфонічні поеми. На створення тексту та партитури для понад сотні членів оркестру юній композиторці достатньо лише місяця. Якщо до вас підходять з пропозицією написати музику для оркестру, бодай навіть за місяць, невже ви відмовитесь? Від такого можна просто знепритомніти. Це неймовірні відчуття. А цього хлопчика звати Мак. Він зараз у 6 класі і віртуозно грає на скрипці та фортепіано. А ще створює власні світи. Його симфонічна поема «Ощіантрос» розповідає про уявний світ, у якому люди можуть творити дива. Коли мені на думку спадає щось незвичне, я одразу це записую. Я завжди все записую, адже одного дня якась із цих ідей може стати новим музичним твором, а отже і новим світом. Тож головне в написанні музики – писати музику. Ці двоє талановитих дітлахів – одні з учасників нью-йоркської програми «Маленький композитор». З 1995 року вчителі позашкільного класу з музики розкривають таланти сотень маленьких музик. Кожна дитина в цій кімнаті вже написала 3 чи 4 музичні твори, сама без стороннього втручання. Вчителі лише дають уроки, показують, як правильно грати на інструментах, наприклад, як правильно дути у валторну і чим ця техніка відрізняється від гри на флейті. Однак далі все в руках малечі. Кожна нота їхніх творів написана ними самими. Програма «Маленький композитор» охоплює не тільки дітлахів Нью-Йорка. Такі студії працюють і в інших містах США, Європи, Азії та Південної Америки. Її автори стверджують, талант не повинен мати жодних меж. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. У білоруському Лугойську креативно і весело попрощалися із зимою. Сноубордисти у командних костюмах скочувалися з гори у наповнений водою басейн. За їхніми витівками спостерігало прискіпливе журі. Воно визначало переможців у категоріях «Найкращий костюм», «Найскладніший трюк» та «Найдовше плавання». Фестиваль відбувається уже в 9-й і незмінно збирає натовп захоплених глядачів і учасників. Все это делается, по сути, ради шутки. Все эти костюмы никакого глубокого значения не несут, поэтому не стоит это как-то серьезно воспринимать. А у Франції стартував міжнародний фестиваль повітряних зміїв. Уже в 33-тє команди з багатьох країн зібралися на пляжі містечка Берг-Сюр-Мер. Чого тільки не побачиш у тутешньому небі. Одні змії вражають красою, інші дивують розмірами. До всього цьогоріч учасники планують встановити світовий рекорд. До запуску готують повітряного гіганта завбільшки 150 на 40 метрів. І на цьому ми закінчуємо. Легкого вам ранку та продуктивного дня. А ми зустрінемося менш ніж за годину. Наступний випуск новин буде о 9:00.